Справа дворічної давності отримала друге дихання. Тоді, у 2017 році, на об'їзній дорозі в Ужгороді трапилася резонансна ДТП, наслідками якої стала смерть 59-річного чоловіка. Підозру у цій справі вручили голові громадської організації ДОСТ, відомому псевдоактивісту Павлу Павлову, який вже наступного дня повідомив поліцейських про підпал свого авто, котре дивним чином відповідало критеріям пошуку транспорту винуватця. Офіційно ж підозру вручили лише кілька днів тому, але і це зумовило довкола публічної персони Павлова неймовірний резонанс. Є відео безпосередньо, на якому така сама машина, яка згоріла через 6-7 годин, є дзеркало відвалилося, ну, доказано, що дзеркало підходить до такої-то машини, є краска на дорозі. Просто так машину спалили, тобто ну мало було доказів. Ну щось є. Потім є мобільний трафік, що в ту минуту, і він сам давав показання. Він сам говорить, що в ту минуту він там проїжджав в той час. Ну, але він нікого не збивав. Я не раз йому писала, прокоментуйте, будь ласка, ДТП, ну скажіть, що це ви, не ви. Ноль реакцій, ноль зміна на лиці, червоні плями і все. І він далі, дружба 2, ліси, заправки, ліси, все. Власне, на тому, що саме Павло Павлов на своїй шкоді іноземної реєстрації і скоїв вказане ДТП, а потім спалив автомобіль, пошкодження якого свідчили про причетність до злочину, наполягає потерпіла сторона. Так це чи ні, остаточно встановлюватиме слідство. Адже деякі пункти криміналістичної експертизи є спірними. Подивіться мені в очі, скажи, ти його не збивав. Ти не був там, ну ти проїхав раніше, пізніше, але в ту минуту ти там не був. І ти його не збив. Я тобі дивлюся в очі, бо він 15 секунд. Я його не збивав. Стороні захисту кілька разів відмовили у клопотаннях, зокрема у взятті Павлова на поруки та відсторонення прокурора від сторони позивача через упереджене ставлення до справи. Крім того, за матеріалами справи ДТП сталося за участі двох авто. Першого, яке зачепило потерпілого, внаслідок чого він упав на дорогу, і другого авто, внаслідок переїзду якого чоловік і отримав травми несумісні з життям. Цим фактом і апелювала сторона захисту, адже автомобіль Павлова за підозрою і був першим. Другий водій з дивних причин уникнув відповідальності. Саме другий водій, дії якого знаходяться у причинно-наслідковому зв'язку із смертю потерпілого, і який не фігурує в даній справі. Позаяк підсудний покинув місце аварії і залишив людину з тілесними ушкодженнями в небезпеці, після чого на неї наїхав водій іншого авто і потерпілий загинув. Головуючий суддя обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного браслету на 2 місяці до 12 квітня 2019 року. Застосувати відносно підозрюваного Павлова запобіжний захід у виді домашнього арешту з застосуванням електронного засобу контролю та заборонити цілодобово залишати місце постійного проживання, оскільки достатньо буде саме такий спосіб запобіжний захід, який зможе забезпечити виконання підозрюваного покладення на нього процесуальних обов'язків та запобігти ризикам, передбачити 177 КПК України. Позицію ж самого псевдоактивіста можна спостерігати на сторінці його громадської організації. На думку Павлова, це юридична війна під головуванням губернатора Закарпаття. А свою причетність до ДТП чоловік заперечує навіть після вироку.